Сонце сідає над Холодним Яром, та попри це людей у національному парку не меншає. У переддень свята захисників та захисниць України тут сотні відвідувачів. У боротьбі за українську державу прадавній Холодний Яр став знаковим місцем. Свій останній спочинок тут знайшли національні герої всіх часів – від доби Київської Русі до сьогодення. Повз цей пантеон пам'яті загиблих героїв російсько-української війни мало хто проїжджає, не зупиняючись навіть у звичайні дні. Його почали створювати народним коштом навколо пам'ятного знаку воїнам 93-ї бригади лише цього року. Аеророзвідник 72-ї бригади Олег Собченко – один з тих, кого увіковічнили в пантеоні. Не приїхати в такий день до брата Андрій не зміг. Біля пам'ятника чоловік із мамою та удовою Олега. Він теж їздив, ми їздили з чорними запорожцями, це вони нас, власне, сюди запрошували. Ну, тепер будемо їздити до хлопців. І такі козаки, ну, тобто вони достойні того, щоб їх шанували. Я думаю, так. А люлька-брулька... Нехай не згасає, паліть вражі танки кругом. Ось так Кобзар сумною козацькою піснею збирає всіх відвідувачів парку біля могили сотника холодноярця Івана Компаніця. На початку 20-го століття він боронив українську державу від більшовиків. Його поховали на території Мотриного монастиря, і таких пам'ятних місць у Холодному Яру безліч, розповідає директор парку. Як Юрій Горлізовський казав, десь тут, в Холодному, закопано те магнето, яке притягує і яке надихає. Дійсно, любу сторінку історії нашого краю гортаємо, завжди важка праця і боротьба, боротьба, боротьба за українську державу. Аби об'єднати і вшанувати полеглих героїв сьогодення та минулих часів, відвідувачі збираються на смолоскипну ходу. Під повстанські пісні сотні людей йдуть від могили Гайдамаки до пантеону пам'яті воїнів Збройних сил. Холодноярським козакам тричі! Аби взяти участь у цій ході, розвідник Олександр Ведмідь відпросився з передової. Його підрозділ зараз стримує росіян на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Бої там важкі. Але не вшанувати пам'ять побратимів він не міг. Тут пам'ятники нашим побратимам, близьким до Вінчі, Тарасу Хамеру, Жованику Андрію, нашим побратимам з Карпатської Січі, Олегу Куценукуму. Особисто знав і Руфа теж. Так що треба пам'ятати. Після покладання квітів та панахиди за загиблими в пам'ять про всіх героїв України Олександр та його побратими дають над Холодним Яром військовий салют. Заряджай! З вдячністю всім борцям за волю України. Даяна Левченко, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.